Шахи – це гра на спеціальній дошці, що має назву «шахівниця» і поділена на 64 світлі і темні клітини. Між 32 фігурами за встановленими для них правилами пересування. Старовинна індійська настільна розважальна гра, що має давню історію. Як одна з найрозповсюдженіших спортивних ігор сучасності, гра поєднує в собі елементи мистецтва, науки і спорту. В 2013 році українка Ганна Ушеніна стала чемпіонкою світу з шахів. Чемпіонат проходив у Росії. Це перша перемога України за роки незалежності. Суперницею Ганни була досвідчена болгарка Антуанетта Стефанова. В наступному році шахістка буде захищати чемпіонський титул. Працівники Бориспільського міського центру спорту та фізичного здоров'я населення на базі шахового клубу «Поєдинок» організували турнір шахів серед учнів загальноосвітніх закладів міста. Традиційно в марті місяці проводиться чемпіонат міста Борисполя по шахматам серед самих молодших любителів цієї цікавої ігри, ігри мислі, ігри нервів, зрелищності – це шахмати. Возраст учасників соревновань 13 лет і моложе. Заступник директора міського центру спорту Віталій Кубов розповідає, що участь у змаганнях брали учні з усіх шкіл Борисполя. Шахмати, як такові, в школах мають розвиття і інтерес. Турнір шахів має назву «Біла тура», що традиційно походить ще з часів Радянського Союзу. Віталій Іванович розповідає, що команда міста Борисполя має великі перспективи у розвитку шахів. Якщо не помиляюсь, починаючи з 1993 року і по 2000 рік, город Борисполь був безсменним чемпіоном Київщини по білій ладі. Потім кілька позицій втратились, але, тим не менше, навіть в настоящее время десь у тройці призерів ми знаходимося. Дев'ятирічний Максим займається шахами 2 роки і перемагає суперників швидко і технічно. Поставив дітський мат. Це як? Це... Тренер з шахів Галина Кривошеїна розповідає, що найбільше захоплюється інтелектуальним спортом учні загальноосвітньої школи номер 1. Каже, що пишається вихованцями та висловила їм побажання. Учасників багато, діти підготовлені. Радуюсь за свого самого маленького вихованця Максима Любенецького, який виграв. І хочу взагалі побажати дітям, всім і своїм, і учасникам гри, щоб спорт розуму і інтелекту назавжди був з ними в житті. Головним суддею змагань був Григорій Приймак. Він розповів про технічні моменти турніру. Ми проводимо ці соревнування за Схевенінгенською, так називаємою, системою. Проводиться 8 команд, ділиться на 2 підгрупи, по 4 команди в кожній підгрупі. Кожна команда грає з кожною в своїй підгрупі, і потім при визначенні перших місць в кожній з підгруп грають перша, друга, ті, хто зайняли перше, друге місце в своїй підгрупі, грають з першим, другим місцем в підгрупі, в другій підгрупі. Шахи мають виховне значення, сприяють розвитку концентрації уваги, вміння долати труднощі, планування власних дій та логічно мислити. Оскільки у грі в шахи виявляються особливості людської особистості, вони використовуються у якості моделі наукових досліджень в психології та педагогіці. Також використовуються для моделювання систем штучного інтелекту. Лія Бурлака, Валентина Чубатюк, Антон Сидоренко. Новини, телеканал Бориспіль.